Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні Україна відзначає 78 років з дня звільнення від нацистів. Тоді ми побороли велике зло, яке загрожувало світу. Тепер перемагаємо інше зло, яке зросло на ідеях нацизму – рашизм, ідеологію ненависті, загарбництва та геноциду. Агресор, який розв'язав криваву війну, обов'язково заплатить за свої дії. Розплата буде неминучою і закономірною. Справедливість переможе, а разом з нею переможе і Україна. Дякую кожному, хто наближає цей день. Цього тижня Україна отримала потужний сигнал про послідовну, безперервну та дієву підтримку з боку наших міжнародних партнерів. У Берліні відбулись важливі зустрічі в межах українсько-німецького економічного форуму та експертної конференції з відновлення України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав європейському німецькому бізнесу: варто інвестувати в Україну, бо це майбутній член Європейського Союзу. З його словами, сьогодні солідарний німецький бізнес. Я сподіваюся, весь європейський бізнес, світовий, цивілізований бізнес приєднається до цієї ідеї. Ми бачимо зацікавленість потенційних інвесторів, розуміємо їхні застереження. Одне з них – це безпека. Тому уряд України ініціює механізм страхування військових ризиків для іноземних інвестицій, зокрема через багатостороннє агентство з гарантування інвестицій MIGA та Світовий банк вже виділені 30 мільйонів доларів на пілотний проєкт. До процедури страхування обіцяє долучитися і Міністерство економіки Німеччини, і також інші партнери, ми працюємо зі всіма. На конференції в Берліні ухвалили принципове рішення про створення фінансової координаційної платформи. Це фактично фінансовий аналог безпекового «Рамштайну». Платформа буде діяти у форматі зустрічей представників України, ЄС, країн Великої Сімки та міжнародних фінансових організацій, інших наших партнерів, які безперервно, постійно підтримують Україну, зокрема фінансово і санкційно. Міністри фінансів спільно координуватимуть різні аспекти фінансової допомоги Україні, будуть узгоджувати джерела фінансування короткострокових та довгострокових планів відновлення, інші фінансові питання, питання страхування, питання конфіскації, використання конфіскованих російських або заморожених російських активів. В Берліні чітко наголосив на потребах у коштах для швидкого відновлення. Це ресурси на відбудову критичної для життя мільйонів людей інфраструктури, у тому числі електростанцій та підстанцій, ліній електропередач, об'єктів з генерації тепла, водогонів, громадських споруд тощо, всього, що руйнує сьогодні агресор. У 2023 році на цілі швидкого відновлення нам потрібно буде 17 мільярдів доларів. За результатами конференції є рамкові домовленості щодо цих коштів. Будемо працювати над тим, аби вони надійшли в Україну якнайшвидше. Для покриття дефіциту бюджету наступного року Україна потребує від партнерів 38 мільярдів доларів. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС працює над тим, аби надавати Україні 1,5 мільярда євро щомісячно. Ми щиро вдячні за таку позицію. Решту коштів – це понад 20 мільярдів доларів – Україна планує отримати від США та МВФ. За цими напрямками роботи є значний прогрес. Під час зустрічі з очільницею Міжнародного валютного фонду Кристаліною Георгієвою домовилися якнайшвидше пройти всі підготовчі етапи, аби перейти до нової повномасштабної програми співробітництва з фондом і не пізніше першого кварталу розпочати вже фінансування українського бюджету. Також сьогодні ми схвалимо проєкт меморандуму про порозуміння між урядом України та Міжнародною фінансовою корпорацією, яка є частиною групи Світового банку. Цей меморандум дозволить нам спільно визначати та працювати над фінансуванням проєктів державно-приватного партнерства в різних сферах економіки. Мова йде про проєкти і в енергетиці, і в інфраструктурі, і в інших галузях. Це додаткові інвестиції, можливості для приватного бізнесу, нові робочі місця та сильніша економіка України. Також ми розраховуємо на технічну допомогу партнерів у проходженні зимового періоду. Мусимо об'єднати зусилля, аби зберегти світло і тепло в оселях українців. Стосовно проходження опалювального сезону,
12,7 мільярдів гривень є у бюджетній програмі для закупівлі газу на цю зиму. Сьогодні затвердимо, що компанія «Нафтогаз Трейдинг» буде закупати газ у межах цієї бюджетної програми. Зараз у нас більше 14 мільярдів кубічних метрів у газосховищах, і цього було б абсолютно достатньо для стабільного проходження нормальної зими. Але, на жаль, ця зима буде проходити в незвичайних умовах, і тому потрібно мати додаткові ресурси і резерви. Аби підвищувати нашу стійкість до наявних і майбутніх викликів, нам потрібна сильна, стійка економіка та працюючий приватний сектор. В умовах війни та економічної кризи держава та уряд беруть на себе ключову роль у створенні стимулів для економічного відновлення. Тому продовжуються програми пільгового кредитування, грантові програми, розвиток програми «Інвестнянь», індустріальних парків, дерегуляція та податкові стимули. Сьогодні на порядку денному маємо два рішення, які дозволять запустити в Україні індустріальні парки в тому вигляді, в якому вони принесли успіх у багатьох країнах до цього. Затверджуємо порядок надання коштів для облаштування індустріальних парків та будівництва об'єктів інфраструктури, необхідних для їх функціонування. За умовами порядку максимальна сума до 60 мільйонів гривень і за умови, що це не більше 80% від проєкту. Також одночасно схвалюємо порядок надання компенсації відсоткової ставки за кредитами, які беруться для облаштування індустріального парку, а також для здійснення господарської діяльності у межах цих парків. Для компанії, яка облаштовує індустріальний парк, максимальний обсяг компенсації становитиме 60 мільйонів гривень, для учасників – 45 мільйонів гривень. Усі ці кошти дадуть змогу вже найближчим часом десяткам бізнесів по всій країні активізувати виробництво та створення нових робочих місць. Стосовно стимулів для підтримки та розвитку бізнесу, то маємо сьогодні рішення про виділення більше 320 мільйонів гривень на створення та розширення нових підприємств у межах програми «Є робота». 306 мільйонів гривень буде виділено у вигляді безповоротних грантів для створення 47 нових переробних підприємств. Ще майже 15 мільйонів гривень для створення нових аграрних підприємств у сфері ягідництва та садівництва. Наостанок відзначу, що уряд сьогодні затверджує постанову, яка дозволить врегулювати питання допомоги і соціального захисту українців, яких було звільнено з полону. Це стосується і військових, і цивільних. Мова про першочергову допомогу та забезпечення всім необхідним, зокрема харчуванням і зв'язком. Крім того, буде надаватись безкоштовна психологічна та медична реабілітація, а також первинна правова допомога. Місцеві адміністрації допомагатимуть із організацією зустрічей із рідними, а також інших важливих питаннях. Будемо всіляко допомагати і підтримувати. Боролись, боремось і поборемо. Слава Україні! Героям слава!